Резонансне вбивство у столиці. Застрелили полковника Служби безпеки України. Кілер чатував на свою жертву біля будинку, наблизився і зробив 5 прицільних пострілів з пістолета, після чого з місця злочину втік. Жертвою нападу став спецпризначенець Альфа Іван Воронич, який з 2014 року боровся з ворогом та був один з тих, хто започаткував в СБУ напрямок, який зараз створює багато проблем для росіян. Іван Івановича, 74-й рік, станом на зараз, що нам відомо, що це дійсно діючий співробітник Служби безпеки України. Офіційно СБУ підтвердили ці дані раз. Ми знаємо, що він працював в Центрі спеціального призначення Служби безпеки України «Альфа». Він займав там одну з посад, але на це увагу звертати не треба. Він був в чині полковника, це означає, що він тривалий період часу служив в СБУ. Я знаю, що він працював в тому департаменті контррозвідки, яке було відповідальне за проведення активних дій на окупованих територіях. Луганська, Донецька область, коли це ще було АТО, і вже безпосередньо під час повномасштабної війни. Гіві, Моторола, починаючи з них ліквідація, цей департамент був відповідальний, закінчуючи усіма цими великими операціями, які зараз ми бачимо останніми роками, які реалізовується Служба безпеки України. Я ще раз кажу, я не знаю, що він особисто робив, але в тому підрозділі він був, і російські контррозвідники давно вже намагаються хоча б когось вбити, знешкодити з того основного складу, того підрозділу. Зухвало, холоднокровно, наскільки ми чули, 5 пострілів, наскільки ми чули, знову, всі в голову і, головне, глушник. Це показник того, що готувалися. Це не випадковість, це не ситуативність якась, тобто людина готувалася, людина чекала. Швидше за все він був не один, щонайменше було їх двоє. Я припускаю, бо так поза класикою працюють. Хтось повинен був підстраховувати автівка, бути в автівці, чекати, бо якщо ти запаркуєшся на майданчику, тебе може заблокувати, тебе можуть евакуювати, там шлагбаум, там виїзд. Повинен бути хтось, хто терміново тебе підхопить, відвезе в надійне місце, щоб ти міг там пробути день, два, тиждень, 2, 3, 4, поки не вгамуються всі ці пристрасті і поки ти не отримаєш, можливо, зелений коридор через кордон, не перебратися через кордон, але, як правило, з такими людьми закінчують справу дуже швидко. Трують, вбивають, топлять, щоб немає виконавця, немає слідів. Наступні 48 годин – це найгарячіша пора, коли можна по гарячих слідах знайти. Оце точно кілер? Ну, судячи з роботи, це не просто був постріл, як стріляли в Стерненка, жінка стріляла, ми бачили, як це було. Тут дійсно підбіг, він бачив здалеку, підбіг, можливо, хтось попередив, що зараз він виходить, очікує. Він підійшов, 5 пострілів, причому ще раз холоднокровно і втік. Це почерк росіян? Інших варіантів в мене немає. Якщо раніше плюс-мінус в подібних випадках я кажу, давайте почекаємо, це може бути, не знаю, там якась побутова історія, але тут, з того, що ми побачили, я особисто бачу 99% присутності Російської Федерації. Вони давно хотіли реалізувати на території України щось подібне. Ми робимо в них, наші спецслужби, трують, вбивають, розстрілюють, забивають молотками, підривають самокатами різних військовослужбовців. Росіяни за час війни у нас не зробили нічого. Підпали, спроба підриву окремих військовослужбовців, маю на увазі топових генералів, топових офіцерів, які відповідальні за дійсно критичні операції на території Росії, росіяни так і не змогли нікого ліквідувати. Як на мене, це дійсно такий перший вдалий, на жаль, випадок. Відкрили рахунок? Як в футболі. На жаль, це дуже цинічно, але так воно виглядає. У нас там вже 20 цих ліквідацій. Києва, Татарський, кого тільки не було, Прилєпін, плюс-мінус. Трішки налякало його. У росіян нікого не було на території України ліквідовано їхніми ресурсами. Хоча намагалися, планували, нічого не спромоглися. Тільки зараз, судячи з цього. Російська присутність на території України є, на жаль. Люди продовжують вербуватися. Це ж не приїжджий ФСБшник, що він прилетів рейсом Хургада-Київ, сьогодні поїхав, поцілив і повернувся ввечері додому. Це наш громадянин, яких продовжують вербувати вже 4-й рік поспіль. Вони беруть гроші. Це означає, що нашій контррозвідці, нашим правоохоронцям треба змінити підходи, які раніше, ці підходи 3,5 роки працювали під час повномасштабної війни. Перевірка, блокпости, камери розпізнавання облич. Все це було. Люди, які підозрілі, люди, які потрапляли в поле зору, тут доведеться ці всі заходи посилювати і переглядати.